На виставці майже 80 експонатів. Більшості з них понад 100 років, через що вони не мали відповідного експозиційного вигляду. Відповідно, їх треба було реставрувати. Цим займався художник Володимир Гаврилов, який є ініціатором виставки. Хранилася вона багато років в підвалах, в сирих. Зберігалася вона багато років у вогких підвалах, де проривали труби, де експонати заливало гарячою водою та каналізацією. Відповідно, були втрачені, розсипалися та просто згнили медальйони. Над одним предметом можна працювати тиждень, над іншим – 2 місяці. Усе залежить від ступеня пошкоджень. Захід цілком присвячений африканській саванні. Представлені черепи та опудала тварин з цього континенту, роботи з фотополювань, мисливське спорядження, побутові предмети племені Масаї. Деякі з цих тварин зараз стали рідкісними. Їх знищили численні мисливці, каже заступник директора Миколаївського обласного краєзнавчого музею Валерій Чернявський. Їх цінність криється в тому, що це одна з найстаріших зоологічних колекцій на півдні України. Вона репрезентує широку кількість копитних полурогих тварин, яких ми знаємо під назвами антилопів та інших представників тваринного світу Африки. На виставці представлені не тільки експонати з краєзнавчого музею. Доповнили експозицію речі з Миколаївського зоопарку, зокрема, з особистої колекції директора закладу Володимира Топчого. Кілька предметів краєзнавчому музею подарували. Ми доповнили колекцію рогів деякими експонатами з нашого музею, котрі зараз також є частиною музею Старофлотських казарм. Доповнили виставку черепами цікавих африканських тварин і додали вироби давнього первісного мистецтва. Серед відвідувачів виставки – Любов Арюхіна. Жінка нещодавно зацікавилася африканською темою. Говорить, прийшла, аби розширити кругозір. Є багато цікавих фактів з підготовки виставки. І навіть той факт, що вперше виставляється в нашому музеї така виставка рогів вперше за 100 років, що це з колекції краєзнавчого музею, це дуже цікаво. Цікаво, що це співпраця з нашим Миколаївським зоопарком, тому тут є таке дуже серйозне поєднання роботи фахівців і виставкової діяльності і фахівців з сфери збереження природного навколишнього середовища. Виставка триватиме 6 місяців. Володимир Степанов, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.